Нещодавно ми відзначили свято ведення у храм Пресвятої Богородиці. Як у цей день у Бродах відбувалося богослужіння, дивіться у наступному сюжеті. На днях Православна Церква відзначала ведення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії. Воно належить до числа 12-тих, тобто є одним із 12 найважливіших свят після Великодня. У день торжества ведення у храм Пресвятої Богородиці в усіх православних храмах проводяться святкові служби. Зокрема, у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Христа міста Броди відбувся молебен за здоров'я усіх християн. Настоятель храму отець Ярослав Царик привітав прихожан та розповів про значення свята ведення у храм Пресвятої Богородиці. У розумінні цього свята ми маємо таку фундаментальну істину, що батьки Пречистої Діви Марії, які сповнилось десь 3-4 роки, Йоаким і Анна водять її до Єрусалимського храму. Церковна історія говорить, що вони віддають її на служіння Богу. Ту, яка породить Спасителя Месії цілого світу. Також у церкві Святого Юрія відбувся святковий молебен, де отець Роман Біль служить Господу 40 років поспіль. Від телеканалу «Броди онлайн» ми вітаємо отця Романа із цією визначною подією. А ще у свято ведення прийнято проводити дітей до першої сповіді. У своїх проповідях священики, зокрема, наголошують на тому, як важливо залучати дітей до віри. Сергій Нікішин, Роман Іванів, телеканал «Броди онлайн».